Грубих порушень порядку під час конкурсу «Євробачення» в столиці не було. Про це повідомив голова Нацполіції України Сергій Князєв. За його словами, для підтримання безпеки під час конкурсу залучили 10 тисяч поліцейських і 3 тисячі нацгвардійців. Загалом за останні дні по допомогу до поліції звернулося 12 іноземців. Здебільшого вони ставали жертвами незначних майнових злочинів, 8 крадіжок. Там поцупили 200 гривень, там мобільний телефон, там планшет, але більшості з них розкрита, та 2 шахрайства і 2 нещасних випадки. Наразі безпека гостей Євробачення є пріоритетним завданням в роботі Національної поліції на найближчий період.